Він пручався до комунізації та зрештою пішов. На Чернігівщині в містечку Новгороді Сіверському демонтували пам'ятник Леніну. Він був 1200-м і останнім поваленим у мирній Україні. Щоб не викликати невдоволення прихильників комунізму, з десяток комунальників зносили вождя вночі. Виникла нагальна потреба демонтувати саме в цей день, саме в цей час цей пам'ятник, для того, щоб зберегти, скажімо чесно, життя наших громадян. Обіцяли сюди приїхати близько 60 молодиків, які повинні були зруйнувати цей пам'ятник. Позбутися вождя намагалися ще взимку 2014 року. Тоді завадили пенсіонери. До останнього відмовлявся прибирати Леніна і теперішній мер Новгорода-Сіверського Олег Бондаренко. Урядник хотів продати бронзового ватажка за 1 000 000 гривень, та покупців так і не знайшлося. Не зря він заломив таку ціну за діву. А чому, як ви думаєте? Щоб подольше постояв пам'ятник, тому що він відмовився голосувати за знос пам'ятника. Зрештою, в конфлікт втрутився голова обласної державної адміністрації, і останнього Леніна таки прибрали. Нині він прикрашатиме подвір'я місцевого комунального господарства. Що далі робитимуть із майже 5 тоннами бронзи, має вирішити громада.